На календарі четвер, 5 вересня, інформаційний випуск новин традиційно у цій порі готовий до вашої уваги. Упродовж випуску мої колеги розкажуть про наступні події. Прес-конференція голови ОДА «Питання та відповіді». Сесія Ужгородської міської ради прийняті рішення. Захворювання на кір, щеплення – найкраща профілактика. Симпозіум скульпторів «Творче Закарпаття». У зоні ООС на Донбасі протягом минулої доби сепаратисти 12 разів порушили режим припинення вогню, один український військовий загинув. Про це у четвер, 5 вересня, повідомляє прес-центр штабу ООС. Із початку поточної доби незаконні збройні формування тричі порушили режим припинення вогню. Противник обстрілював позиції підрозділів об'єднаних сил із заборонених Мінською угодою калібрів озброєння, а також із великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Стало відомо ім'я загиблого на Донбасі військового. Від кулі снайпера загинув 26-річний боєць полку «Азов» Едуард Шахов. В «Азові» Едуард служив із літа 2015 року у 3-й роті 2-го батальйону у званні молодшого сержанта. У своєму підрозділі він був командиром відділення, також займав посаду парамедика. 5 вересня в Україні запрацював Вищий антикорупційний суд. Судді готові до роботи та рвуться розглядати справи. Зокрема, до кінця року можуть закрити близько 25 справ. У суді розглядатимуть справи, пов'язані із корупцією, зловживанням владою та службовим становищем, а також декларуванням неправдивої інформації. Вищий антикорупційний суд загалом налічує 38 суддів, а саме 27 суддів першої інстанції та 11 суддів апеляційної палати. Його головою стала 37-річна Ольга Танасевич. Вона, як і будь-який голова антикорупційного суду, повинна обіймати посаду 3 роки. Головні очікування від нового суду, що він одразу почне швидко, якісно та ефективно діяти. Проте судді досі чекають на рішення парламенту. Президент Володимир Зеленський ще 8 липня вніс законопроєкт, який повинен зосередити суд виключно на справах топ-корупції. Якщо парламент ухвалить законопроєкт, до Вищого антикорупційного суду надійдуть справи топ-корупціонерів та НАБУ, яких є близько 200. І далі ще про одну подію, яку ми не могли оминути у випуску від 5 вересня. Ефект вибуху бомби в інформаційному просторі України викликала заява члена Рахункової палати України, доктора економічних наук Андрія Дідика про небувалу корупцію в головному контролюючому органі країни. Керівництво палати підозрюють у розтраті бюджетних мільйонів на люксові автомобілі та нікому не зрозумілі IT-послуги, які можуть нести загрозу розсекречення державної таємниці. У статті, опублікованій на сайті обозрівателів, йдеться про те, що у 2015 році бюджет Рахункової палати становив лише приблизно 80 мільйонів гривень, коли у 2018 році палату очолив екс-керівник закарпатського осередку партії БПП «Солідарність» Валерій Пацкан, бюджет значно збільшився і досяг майже 462,5 мільйони. Проте, як ці кошти витрачалися, журналісти опублікували у розслідуванні. Йдеться, зокрема, про незадекларовані предмети розкоші голови Рахункової палати, про те, що на Закарпатті, звідки родом Пацкан, він має досить одіозну репутацію. ЗМІ називають його колишнім кримінальним авторитетом, раніше його тісно пов'язували з Віктором Балогою. У розпорядженні журналістів-обозрівателя виявилася заява члена Рахункової палати Андрія Дідика про вчинення низки кримінальних правопорушень керівництвом палати Валерієм Пацканом і Вадимом Ходаковським, адресована керівнику Державного бюро розслідувань. Йдеться про закупівлю 20 елітних автомобілів на потреби Рахункової палати, придбання 2 не менш престижних мікроавтобусів вартістю 1 мільйон 330 тисяч гривень та майже 3 мільйони. Нагадують журналісти, що раніше Пацкан очолював салон автодилера «Тойота». І дивним чином тендерна документація щодо 2 торгів була виписана саме під одну модель «Тойота». Набагато серйозніші суми фігурують у закупівлях IT-обладнання та слуг, куди входять комп'ютеризація та оцифровування документів організації. Згідно із річним планом закупівель Рахункової палати на 2019 рік, на закупівлю IT-послуг і обладнання передбачено понад 100 мільйонів гривень. Безумовно, такі новини про багатомільйонні розтрати чиновників у воюючій країні, де люди часом помирають від голоду, а мінімальна пенсія становить 1497 гривень, викликають обурення і відверту злість. До слова, все вище наведене лише вершина айсберга. Як було зазначено, в Рахунковій палаті склалася критична ситуація з неоприлюдненням звітів рішень палати за результатами контрольних заходів. Як наслідок, Державне бюро розслідувань, розглянувши заяву Андрія Дідика, члена Рахункової палати, почало досудове слідство у кримінальному провадженні. Щоб залишити робочу силу на Закарпатті, необхідний інвестор, а для їх залучення необхідно відремонтувати дороги та створити аеропорт, який планують відкрити в Мукачеві. Про це повідомив голова обласної адміністрації Ігор Бондаренко на своїй першій прес-конференції у новому статусі. Які ще звернення лунали від голови ОДА, дивіться далі.
Питання перспективного плану давно наболіле і потребує доопрацювання. Зокрема, кількість громад на Закарпатті голова обласної адміністрації Ігор Бондаренко обговорюватиме з головами фракцій політичних партій. І вже на наступній сесії обласної ради депутати зможуть розглянути питання про затвердження документу. У нас йде річ у 54 громадах. Тому далі, як буде, побачимо. Наболіле й питання несанкціонованих сміттєзвалищ та вивезення відходів. На Закарпатті давно є потреба у сміттєпереробному заводі, але досі так і не побудували. За словами нового очільника краю, в області можуть з'явитися два – на Бергівщині та Ужгородщині. В Янишах у нас є така наработка. Це гроші, які нам дає Євросоюз. Другий завод, який буду будувати, це у нас фірма АТЛ. Вона має бажання інвестувати біля 15 мільйонів євро. А от чи потрібно будівництво вітрових електростанцій на Боржаві, вирішуватиме сама громада. При цьому посадовець наголосив, що за 2 роки турецька компанія інвестувала чимало коштів, ремонтували шляхи, садочки, сплачували податки. Та додав, що Боржава – це політичне питання, яке потребує компромісу. Пройшло 2 роки, і громада проти. Скажіть, будь ласка, це нормально? А де вони були раніше? Чому не відбувалися зустрічі? Боржава – це дійсно перлина нашого краю. І ми маємо зрозуміти, що нам потрібно зробити так, щоб вона була збережена. Яким чином працюють комісії? Також Ігор Бондаренко зауважив, що для інвестиційної привабливості краю необхідний аеропорт. Він може з'явитися у Мукачеві. Натомість існування литовища в Ужгороді – під питанням. Мовляв, утримувати 2 – надто дорого. За 2 роки планують вирішити й проблему реконструкції КПП та відкриття нового переходу на українсько-польському кордоні Лубня-Волосате. На засіданні Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики та природокористування утворили робочу групу із вивчення питання можливого будівництва вітрової електростанції на Боржавському хребті. Про це повідомив ініціатор створення групи народний депутат України від Закарпаття Ігор Кривошеєв. Протягом 1 місяця група має вивчити питання та доповісти комітету. Ще 6 перспективних ОТГ Закарпаття отримали від ОДА позитивні висновки на добровільне об'єднання. Це Городівська сільська ОТГ у складі сіль Городівської та Стрибичівської сільських громад Мукачівського району, Довжанська сільська ОТГ у складі сіл Довжанської і Прибержавської громад Іршавського району та Липецько-Полянської громади Хустського району, Керецьківська сільська ОТГ у складі Керецьківської і Березниківської громад Свалявського району, Зарічанська сільська ОТГ у складі громад Зарічанської, Вільхівської і Греблянської громад Іршавського району. У середу 4 вересня голова Закарпатської ОДА Ігор Бондаренко видав ще 2 розпорядження про затвердження висновку щодо відповідності Конституції та законам України, проєктів рішень щодо добровільного об'єднання територіальних громад області. Потенційним Великоберезнянський селищний ОТГ у складі селища Великий Березний і сіл Ростоцька Пастіль, Костева Пастіль, Багендецька Пастіль і Руський Мочар Ростоцько-Пастільської громади, а також Холмківської сільської ОТГ у складі сіл Минай, Розівка, Холмок, Концово Холмківської громади, Сторожницької громади та сіл Тернівці, Шишлівці, Ботфолва, Тернівецької громади. Розробці проєкту регіональної стратегії розвитку Закарпатської області на період 2021-2027 років присвятили засідання у середу 4 вересня у Великому залі засідань ОДА. Присутнім розповіли про план її реалізації, презентували SWOT-матрицю порівняльних переваг, викликів та ризиків стратегічних цілей регіональної стратегії. Також приділили увагу здійсненню стратегічної екологічної оцінки і ознайомили із напрацюваннями щодо визначення смарт-спеціалізації у регіональній стратегії та підтримки малого і середнього підприємництва. Детальніше про захід у наступному сюжеті. 5 питань на порядку денному розширеного засідання робочої групи з розроблення проекту регіональної стратегії розвитку Закарпатської області на період 2021-2027 років. Почали з особливостей реалізації децентралізаційної реформи у Закарпатті. Ми працювали основну річ, це діалог, якого близького пахового не було досі у нас на рівні регіональної політики. З усіх регіонів України у нас найширша вийшла дискусія, найбільша кількість протилежних вимог, які зустрічалися в цьому і в інших залах обласної державної адміністрації, наукових інституцій і установ, знайшли відображення в завданнях, які вже сьогодні можна віддати галузевим управлінням і департаментам на вдосконалення регіональних цільових програм і навіть готові в рамках вже існуючої чинної стратегії.
от матрицю порівняльних переваг, викликів та ризиків стратегічних цілей регіональної стратегії презентували присутнім. Після появи інтерв'ю прем'єр-міністра про швидкий перелік, прискорення, акселерацію реформ в Україні, ми все-таки три слоника наших – медична реформа, освітня реформа і адміністративно-територіальна – поставили як інструменти реалізації. Екофільний аспект, міжнародний аспект, інфраструктурний аспект і енергетичний аспект. Чотири міжсекторалки. Вони теж дуже гарно граються. Зупинилися детальніше на новому, як у законодавчому плані, так і у стратегічному плануванні питанні, стратегічній екологічній оцінці. Обговорили порядок її здійснення, етапи та основні вимоги. Якщо є якісь державні документи планування, програми, стратегії, і не тільки в органах державної влади, але й в органах місцевого самоврядування, зокрема в об'єднаних тепер уже територіальних громадах, то ці документи піддаються стратегічній екологічній оцінці з тим, щоб уже в самих планах, проєктах, програмах передбачити, випередити ті можливі екологічні наслідки чи недоліки, які існують у цих проєктах, програмах і стратегіях, з тим, щоб уже не допустити їх. Ознайомили присутніх з результатами аналізу щодо визначення смарт-спеціалізації в регіональній стратегії. Смарт-спеціалізації, які народяться, чи вже народжуються, вони поєднують собі кластерні, міжсекторальні, інструментальні, анклавні ознаки. Це будуть площадки, на яких ми маємо демонструвати дуже швидкий успіх. Смарт-спеціалізації за трикутних знань, які на даному етапі, я вважаю, більш сприяти будуть інноваційним підходам, бо там буде залучена і освіта, і наука, і бізнес. Приділили увагу напрацюванням до операційної цілі підтримка малого і середнього підприємництва. Провели дві робочі групи з бізнесом, де було залучено приблизно 60 учасників з бізнесу, громадськості, влади, які спільно напрацювали ті проекти, які, ми сподіваємося, увійдуть в стратегію розвитку. В свою чергу, це дозволить нам залучати додаткові ресурси під ці проекти з Державного фонду регіонального розвитку, певні грантові ресурси. Тобто це своєрідний такий дороговказ для нас на найближчі 7 років, як ми хочемо допомагати, в яких напрямках будемо допомагати розвитку бізнесу в нашій області. Мета діяльності робочої групи – синхронізувати місцеві стратегії з регіональною. Відповідно цілям будуть сформовані окремі робочі групи, які працюватимуть над реалізацією завдань. Детальніше про це у підсумковій програмі «7 днів». Від 5 вересня керувати Закарпатською митницею у статусі виконувача обов'язків начальника терміном на один місяць буде Гринчук Сергій Іванович. Із 3 листопада 2017 року чиновник виконував обов'язки начальника Житомирської митниці ДФС. Нагадаємо, у жовтні 2016 року очільником Закарпатської митниці ДФС був радник податкової та митної справи першого рангу Балою Станіслав Сергійович. У ЗМІ йдеться про те, що керівництво тимчасово призначило начальником митниці Сергія Гринчука, але при тому діючий керівник митниці Станіслав Балуєв досі виконує свої обов'язки. Після літньої перерви на чергове засідання сесії зібралися депутати Ужгородської міської ради. На порядку денному майже 80 питань. Депутати затвердили перелік почесних громадян міста, відправили звернення до народних обранців із приводу децентралізації та встигли і побити горшки між собою, вирішуючи низку питань. Детальніше дивіться у наступному сюжеті. Розпочали сесію депутати зі звернення до голови обласної адміністрації та обласних обранців з приводу процесу децентралізації. Обов'язково ставити біля нас. Я вважаю, що ми повинні бути в об'єднаній громаді міста Ужгород, тому що фактично ми будемо обмежені по розширенню меж міста по периметру нашого міста. Це Немай, це Сторожниця, це Кінчиш, це Невицьке. Серед переліку питань порядку денного про проведення повторного конкурсу на посаду головного лікаря пологового будинку Ужгорода, нагадаємо, ще 24 червня, враховуючи думку більшості трудового колективу медичного закладу, конкурсна комісія міськради обрала керівником пологового Вікторію Пантьо. Однак досі її на посаді керівника не затвердили. Юристи просять депутатів не розглядати питання. Перше судове засідання в адміністративному суду нашої області. Прийняття вами рішення про проведення конкурсу з нашої точки зору є передчасним. Тому я прошу зняти дане питання, перенести на інший термін до вирішення питання в судовому розгляді. Яке воно буде рішення, не знаємо ні вони, ні одна сторона, ні друга, а може і суддя ще не знає. А тому може получитися юридичний казус. Самі депутати кажуть, не розуміють, чому питання винесено на розгляд сесії.
знову ж таки перекладається відповідальність на нас як депутатів. Навіщо? Ну ви ж як мер, я підписав там несте відповідальність і за призначення, і на звільнення. Ну таке, що ви призначили, так звільняйте самі, чому ви нас втюблюєте це? Однак депутати голосують «за». На сесію міської ради Ужгорода прийшов і народний депутат України Роберт Горват. Наголосив, в діяльності мерії вбачає порушення законодавства. Планує звертатися до правоохоронців, зокрема, це стосується питання пологового будинку. Роберт Горват каже, добре вивчив порядок денний сесії та звернув увагу депутатів і на питання про відчуження приміщень та землі. Схема мерії, в якій багатоквартирних будинках відбираються цокольні мансардні приміщення і продаються. Приміщення продаються в оренду без свідоцтва про власність, без відповідних записів реєстра. Цей момент потребує окремої уваги прокуратури. Передача у приватні руки приміщення СБ – це пряме порушення закону. Відчуження 6 гектарів ужгородської землі в районі вулиці Насипної, без аукціону. Нарешті в місті є так багато вільної землі, що мерія може собі дозволити виділити 6 гектарів для ведення сільського господарства. Нардеп попросив правоохоронні органи розглянути озвучені факти. Депутати підтримали низку медичних питань, програму протидії захворюваності на туберкульоз, медичного забезпечення ветеранів, забезпечення імплантантами, побили горшки на питанні виділення для потреб ромів приміщення. Зокрема, один із депутатів запевнив рішення передати використання громаді ромів дороговартісного приміщення. Мер вирішив з корисливих мотивів. Тут знову ж таки не обійшлося без прохання взяти питання на контроль правоохоронців. Вартість приміщення площею 149 квадратних метрів є дуже зниженою в порівнянні з ринковими цінами на нерухомість в місті Ужгороді, та на момент передачі в оперативне управління приміщення становило 219 тисяч гривень, що дорівнює еквіваленту 8-9 тисяч доларів США по ринковій ціні на таку нерухомість 50 тисяч доларів США. Напередодні виборів мер вчинив активні дії, умисні дії щодо безоплатного надання комунального майна шляхом умисного підписання проєкту рішення 1622, не буду читати рішення, бо я вже попередньо читав, після чого продовжується свій умисел по підкупу виборців, зобов'язав підлеглих йому службових осіб департаменту міського господарства винести своє рішення на комісію з питань комунальної власності. Також рішенням сесії депутати Ужгородської міської ради ухвалили цьогорічних почесних громадян. Ними стали директор Ужгородського коньячного заводу Володимир Гісем та доктор фізико-математичних наук Василь Хименець. А посмертно звання присвоїли художнику, колишньому директору КП «Міськвітло», засновнику благодійного фонду «Художники дітям» Науму Рєпкіну. У Мукачеві у житловому будинку по вулиці Університетська горів балкон. На щастя, обійшлося без жертв. Мешканка квартири каже, тільки завдяки сусідам, котрі викликали пожежників, помешкання не згоріло повністю. Згорів все мечуть. Я не раз туди, але цей город я йду, збирав. Тут багато наклали всіх з училища, квартиранти, мусорять, як квітки, так квітки всяду. Мали з верха щось кинути, бо подивіться, видите, все туди. А там була як занавіска, вона мілася занавіска, а тут був балкон закладений таким цвітним шифером. Ну занавіска міла, шифер пішов і порив, бо то так резко, що взагалі резко. Пожежники приїхали швидко і вчасно ліквідували загоряння. Закарпатці продовжують хворіти на кір. З початку року зареєстровано 2300 випадків. У літній період жителі хворіли набагато менше. Однак медики кажуть, розслаблятися не варто, адже розпочався навчальний сезон. Радять всім, хто ще не вакцинувався, звернутися до лікаря. Стартував навчальний сезон. Діти розпочали долати граніт науки, а медики вкотре наголошують – обережно кір. Хоч і протягом літнього сезону Закарпаття вже не лідирує за показниками захворюваності в Україні. Однак з початком навчання прогнозують незначний зріст захворюваності. Так як знову буде масова скупченість дітей, все ж таки ще можна очікувати, що захворюваність трошечки підніметься. До яких цифр побачимо, поки що спрогнозувати це дуже-дуже важко. Враховуючи і те, що вже велика кількість осіб перехворіла, враховуючи те, що все ж таки вакцинальна кампанія тривала, щепилося досить багато дітей, будемо сподіватися, що це будуть невисокі цифри. Берегтися від недугу можна. Насамперед, метод профілактики – вакцинація. Лікарі кажуть, вакцин від кору нині вистачає. Наголошують, щеплення можуть робити як діти, так і дорослі. Вакцинована людина, вона захищає як себе, так і ту людину, яка не має можливості вакцинуватися по медичних показах. Бо є люди, які по стану здоров'я, їх вузьке коло, але вони не можуть щепитися. І також вакцинована людина, якщо захворіє з якоюсь з захворювання, яка вмістить вакцину, вона переносить це захворювання в легкій формі. Тобто краще вакцинуватися, оберегти себе. Самі ж батьки кажуть, перед школою про імунітет від кору для своїх дітей подбали. Обов'язково.
двоє внуків обов'язково. Тепер і корів у нас стільки, больниця забита, бо в мене сусідка там робить, а так нормально, діти почувають себе. Ми довіряємо вакцинам, і мої діти зроблять всі привиті, ми маємо всі прививки. Я вважаю, що всі повинні зробити прививки. Лікарі кажуть, кір не лікується. Можна позбутися хіба симптомів, які нерідко вкрай важкі та несуть за собою ускладнення, часом летальні. Однак вберегтись від недугу можна, і це тільки шляхом імунізації. А щоб в області сформувався загальний імунітет від кору, має бути вакциновано 95% населення. Екс-заступник начальника КПП Вилок за 5 тисяч гривень хабара сяде на 5 років. Відповідний вирок виніс Виноградівський районний суд. У прокуратурі Закарпаття розповідають, що колишній заступник начальника митного посту Вилок вимагав 5 тисяч гривень хабара за надання дозволу на контрабанду цигарок, прихованих в автомобільних шинах. Розглянувши всі докази, надані слідством, Виноградівський райсуд визнав працівника митниці винним та засудив його до 5 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Також суд заборонив обвинуваченому обіймати посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських обов'язків на 3 роки. Поляк пробував провести через КПП Вилок 320 пачок цигарок. Як розповідають у ДФС Закарпаття, чоловік водій авто марки «Ровер 75» зазначив, що не везе прихованих предметів, але його автівку все одно відправили на додатковий огляд. Під час поглибленого огляду у спеціально обладнаних тайниках було виявлено 320 пачок цигарок марки «Комплімент» без акцизних марок України. Зазначені дії мають ознаки порушення митних правил, передбаченого частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. Вживаються заходи із фіксування правопорушення та складання відповідного протоколу, йдеться у повідомленні митників. Прикордонники Мукачівського загону припинили ще одну спробу переміщення через українсько-румунський кордон контрабандних сигарет. Учора прикордонний наряд відділення Тячів, реалізовуючи оперативну інформацію, виявив групу невідомих із пакунками на плечах. Вони прямували у бік сусідньої країни. Військовослужбовці відразу розпочали заходи із затримання правопорушників. Під час переслідування довелося здійснити попереджувальний постріл угору, проте це не зупинило контрабандистів. Однак група печкарів під час втечі була змушена покинути свій товар. На місці виявлено 15 пакунків із куревом, яке правопорушники планували переправити до Румунії через річкову ділянку кордону. Покинуті правопорушниками понад 8 тисяч пачок сигарет доставлено до підрозділу охорони кордону та найближчим часом буде передано компетентним органам. Закарпатець посеред дня розгулював із марихуаною. 30-річного чоловіка зупинив наряд групи реагування під час патрулювання у місті Перечин. У поліції Закарпаття розповідають, що перечинець, побачивши поліцейських, почав помітно нервувати, а на запитання, чи має при собі заборонені речі, вийняв із кишені пакунок із марихуаною. Правоохоронці речовину вилучили та направили на експертизу. Наразі за фактом незаконного зберігання наркотиків без мети збуту, тобто стаття 309 Кримінального кодексу України, правоохоронці розпочали слідство. У справі вбивства хлопця на АЗС у Мукачеві розшукують ще одного учасника. Як виявилося, злочинців було четверо, двох з яких затримано, а ще двоє знаходяться у розшуку. Раніше стало відомо про Володимира Кампова, якого оголосили в розшук, але стало відомо, що у цієї компанії був водій, якого наразі теж шукають правоохоронці. Редакція одного із сайтів з'ясувала ім'я та прізвище молодого чоловіка та знайшла його на сторінці сайту МВС серед розшукуваних осіб. Це Павло Геревич, 1989 року народження. Якщо ж хтось із вас знає місце знаходження підозрюваного, просимо повідомити про це правоохоронців. Автобуси – єдиний громадський транспорт, який забезпечує перевезення пасажирів в Ужгороді. Підприємці, аби мати дозвіл на надання послуг із перевезень на міських автобусних маршрутах загального користування, беруть участь у конкурсі. Проте на останньому із 7 претендентів залишилося всього 3. Детальніше про результати конкурсу та новий маршрут, який сполучить усі мікрорайони міста, розкаже Ірина Ковальчук. 26 автобусних маршрутів громадського транспорту розроблені і функціонують в Ужгороді. Я довольна, що возять нас пенсіонерів. Всім задоволена, ніяких зауважень. Перерви великі між маршрутками. Так стан задовільний, працюють нормально. Або частіше, або більше. Не дуже навіть, чисті, тому що навіть сидіння бувають дуже грязні. Навіть страшно іноді сідати в деяких маршрутках. Треба би і поновити маршрутки, тому що старі. Я не задоволена, якщо чесно. По-перше, графік роботи не співпадає просто.
13 серпня 2019 року відбувся конкурс з перевезення пасажирів на 7 міських автобусних маршрутах загального користування. Проте претендентів було тільки 4, а один з них відмовився від участі. Переможців визнано на засіданні виконавчого комітету Ужгородської міськради 30 серпня. Наразі в нас є переможці на 3 автобусних маршрутах. Це 18-й маршрут, 20-й і 156-й. 18-й, 20-й – це ті маршрути, які вже обслуговуються комунальним транспортом. І рішенням конкурсного комітету, що сьогодні підтвердило рішення виконкому, договори будуть на комунальний транспорт укладені терміном на 5 років. 35 автобусних зупинок у всіх мікрорайонах Ужгорода. Такий маршрут автобусу номер 24 планують запустити в обласному центрі. Сполучить мікрорайон Дравці аж до БАМу через ЖД вокзал, автовокзал, новий район і через вулицю Загорську. Є дуже багато скарг з вулиці Загорської, що немає якісного сполучення. Таким чином, одним автобусним маршрутом без пересадок і без подвійної оплати можна буде дістатися у будь-який мікрорайон міста. Я думаю, що то треба було б зробити. Нормально. Сів собі та й все, їдеш до кінця вже. Ідея взагалі непогана, але мені здається, що не всім людям буде підходити, тому що якщо йому, допустимо, треба швидко дібратися до нового району, а він буде робити круг через Коритош, так от для неї то буде дуже довго. З однієї сторони, це хороша ідея, з іншої сторони, є певні мінуси. На маршрути номер 4, 19, 26, 158, на яких не було претендентів, найближчим часом буде повторно оголошено конкурс. А на новий маршрут номер 24 – на початку жовтня. До Дня Ужгорода всі автобуси будуть курсувати містом. Принаймні, так запевнив очільник відділу транспорту, державних закупівель та зв'язку Ужгородської міськради. 4 вересня о 19:20 на лінію 102 надійшло повідомлення про автопригоду із потерпілими між населеними пунктами Яблунівка Вишково-Хустського району. На місці події поліцейські з'ясували, що 24-річний водій автомобіля «Опель Вектра», рухаючись у напрямку селища Вишково, не впорався із керуванням, з'їхав у кювет та врізався у дерево. У результаті зіткнення постраждав водій та його 16-річна пасажирка – мешканці села Яблунівка. Обох травмованих доставлено до районної лікарні Хуста. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. Машину поміщено на спецмайданчик відділу поліції. Слідство у справі триває. У Руських Комарівцях, що на Ужгородщині, місцеві жителі зупинили неповнолітнього водія. Той за кермом «Жигулів» разом із трьома дітлахами на швидкості їздив вулицями. Посвідчення водія у хлопця не було. Однією з очевидець була місцева мешканка. Каже, коли авто з неповнолітнім водієм зупинили, старші дітлахи повтікали. Автівка, на якій 2 вересня ганяв хлопець, зараз стоїть у дворі. Родичі і сусіди керманича не заперечують, той дійсно користується нею, адже йому нещодавно виповнилося 17 років. Через ремонт дороги на КПП «Заходь» перекриють кілька смуг. Про це повідомили сьогодні, 5 вересня, у прес-службі Чопського прикордонного загону. Згідно повідомлення, яке надійшло від угорців, від 5 вересня 12-ї години на 5 днів планується заміна асфальтного покриття у пункті пропуску «Заходь». Саме тому водіїв просять врахувати цю інформацію при плануванні подорожі та за можливості обрати інші пункти пропуску для поїздки за кордон. В Україні найдешевші овочі та фрукти по всій Європі. Експерти підрахували вартість продуктового кошика фруктів і овочів у європейських країнах. Україна виявилася лідером із найнижчими цінами. Такі дані наведені в Європейській профільній асоціації. Зазначається, що в Україні середня вартість продуктового кошика фруктів та овочів становить 27 євро на тиждень, а найдорожчі овочі і фрукти коштують у Швейцарії. Там за 7 днів аналогічний кошик коштує 141 євро. Україна, зокрема, лідирує за найнижчою ціною на яблука, банани, цибулю та картоплю. А найдорожчі ці продукти коштують у Швейцарії, Монако та Норвегії. На Закарпатті триває міжнародний благодійний симпозіум скульпторів. Громадська організація «Про арт Мункач», яка діє на теренах нашої області з 2013 року, вже у шосте проводить цікавий мистецький форум у краї. Відпрацьовувати власну майстерність приїхало 5 митців із різних країн Європи. Організатори кажуть, цього року зібрання є унікальним. У чому його особливість, дізнавалися мої колеги. Закарпаття збагатиться ще кількома унікальними витворами мистецтва. Вже шостий рік поспіль у краї стартує міжнародний скульптурний симпозіум за участі українських та закордонних митців. Ми започаткували скульптурний шлях закарпатський для сільського туризму, який містить у собі вже більше, ніж 24 скульптури
в різних селах Закарпаття. Організатор заходу, представник ProArte Мункач Петр Мател каже, цьогорічне зібрання є унікальним. Перше в історії не тільки України, а навіть усього світу. Участь у скульптурному симпозіумі беруть виключно жінки. У світі такого ще не було, щоб самі жінки, скульптори по камню, учасники нашого скульптурного симпозіуму. Я питався і колег із міжнародних асоціацій, китайських, італійських, канадських. Ніхто не чув за таке, щоб лише жінки, скульптори, робили скульптури. Тема симпозіуму – сім'я. П'ятеро жінок з Іспанії, Чехії, Угорщини та України майстерно витесують декілька тонн камені, щоб показати власне бачення родини як суспільної одиниці. Для мене це перший, де беруть участь лише жінки. Ось, і так, ну, це дуже цікавий досвід, насправді. Надзвичайно гарна територія. Ось, є можливість і відпочити, і попрацювати, і умови з електрикою, з повітрям. Немає проблем. Головним спонсором шостого симпозіуму став санаторій, на території якого і розмістився мистецький табір. Минулого року запровадилася дуже цікава традиція. Наші відпочиваючі мають можливість проголосувати за скульптуру, яка залишиться у скульптурному парку нашого санаторію. Минулого разу наші відпочиваючі проголосували за скульптуру під назвою «Паросток» закарпатського скульптора. Вона розміщена на нашій реконструйованій набережній, тобто кожен може піти і подивитися, як, наскільки гарно вона влилася в наш скульптурний парк. Триватиме мистецький форум до 15 вересня. Протягом цього часу всі бажаючі мають змогу прийти і поспостерігати, як оживають звичайнісінькі кам'яні брили. Наприкінці митцями буде проведено презентацію вже готових оригінальних робіт. І традиційно найкращу скульптуру за підсумками голосування відпочиваючих у закладі буде встановлено на території оздоровиці. Таким повідомленням я завершую інформаційний випуск 5 вересня, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Питання мирного співіснування, збори громади, резонансна аварія, чи будуть покарані винуватці. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Ці та інші новини шукайте на наших сторінках у соціальних мережах та на офіційному сайті. Хорошого вечора. Бувайте!